Віднести Тернопільщину до лідируючих у українському регбі регіонів складно. Воно тут розвивається винятково на ентузіазмі любителів цього виду спорту. Втім, позитивні результати все ж є. Приміром, місцева регбійна команда «Терен» заявилася у західну підгрупу вищої ліги чемпіонату України з регбі-7, де за підсумком першого етапу посіла третє місце. У нас буде ще один етап 18 вересня, і ми надіємося з цього етапу пройти далі фінальну частину і тоді вже поборотися за якісь вищі місця, щоб представити Тернопільську область, Тернопіль, і щоб про нас почула вся Україна. Аби покращувати результати в подальшому, каже Володимир Крутовський, не завадило б залучення до цієї гри більше людей. Поки що його команда на всі змагання їздить за власні гроші. Те саме і з харчуванням, і з лікуванням травм, і з екіпіруванням. Зрештою, українське регбі і базується на подібних ентузіастах, каже виконавчий директор Федерації регбі України. Тож в розвиток цього виду спорту спрямували на утворення регіональних центрів на базі любительського регбі. Необхідні напрацювання уже є. 3 роки тому у Одесі стартував пілотний проект зі створення подібного регіонального центру. Тоді там причетними до регбі було не більше 300 людей. Нині ж на Одещині 1500 людей займаються регбі практично. Команди міста є одними із найсильніших в Україні, як у чоловічому, так і жіночому регбі. Водночас там приділили значну увагу дітям. У 45 школах регіону запровадили заняття із дитячого виду регбі-5. Це безпечна, неконтактна гра для залів, яка дітей захоплює, будь-яка дитина може займатися і грати в ту гру. В регбі-5 грають діти з цукровим діабетом, з ДЦП і так далі. Це великий такий соціальний проєкт. Коли був перший набір дитячої регбійної ліги Одеси, це був пілотний проєкт, із 180 дітей лише 10% проходили в основну групу по заняттям фізичною культурою в школах. А 80 дітей по закінченню там року ми набрали в дитячу юнацьку школу, всі 80 пройшли медкомісію в обласному спортивному диспансері, тож спеціалізовану комісію. Тобто всього рік заняття просто рухливою грою у дітей, але регулярно, покращує їх здоров'я і підвищує їх взагалі самооцінку. Також в нашій області вбачають можливість готувати регбійні кадри і при вишах. Враховуючи те, що у нас 55 тисяч студентів в Тернопільській області, це є широке поле для розвитку такого виду спорту, як регбі. Тим більше, що ми з ним заходимо, ми його популяризовуємо і показуємо, що це європейська практика. Якщо ми говоримо про болонську систему освіти, то ми маємо говорити і про болонську систему підготовки спортсменів. А практично у всіх без винятку вузах Європи, при всіх без винятку вузах Європи, такі команди регбійні є. І це є передовий унікальний досвід. Усі можливості зробити Тернопіль подібним регіональним центром із регбі є, зазначив Олександр Гула. Для цього слід об'єднати зусилля регбійної федерації та гілок місцевої влади. Уже у вересні плануються більш конкретні спільні кроки. Регбі включили у програму літньої олімпіади 2016 року. При вдалому підході туди може потрапити і українська збірна, а в її складі і вихованці тернопільського регбі.